Це вулиця Коновальця, 6. Тут знаходиться дільниця товариства з обмеженою відповідальністю «Коменерго Тернопіль-3». Під час карантину довідки видають дистанційно, аварійна служба працює у звичному режимі, каже начальник Володимир Гриниха. Чоловік показує акти виконаних робіт. До вас телефонують, ви не запитуєте, чи люди на самоізоляції, чи на карантині, в якому вони стані? На рахунок того питаємо, але ж одні пускають, кажуть, що нормально, другі не пустять, кажуть, у вас є маска. Бахіли, все, ну приходьте так, але ж по-різному. Є, що скажуть правду, а є, що не скажуть правди. Ми ходимо в квартири і тим не менше, ми не знаємо, де ми йдемо. Чи людина, яка в обсервації, чи вона самоізолювалася, мусить прийти, зупинити ту аварію, яка є. 23 числа ніхто ні разу не робив ніяких експрес-аналізів. Абсолютно. Ми йдемо в квартири, ми не знаємо, хто в квартирі. І чи ми не принесли в квартиру ту чи інакше, того самого, ми ж того не знаємо. А бажано би комунальників, щоб хоча б раз в тиждень зробити експрес-аналіз. І от Львів всіх, щоденно всіх комунальників роблять експрес-аналізи, а ми як, я не знаю, як то сказати, ото болить. Сьогодні до обіду звернення від жителів про аварійні поломки не надходили, каже газоелектрозварювальник Михайло Стецина. Працівники готуються провести санітарну обробку під'їздів біохлором. Сьогодні мають обробити 12. За словами чоловіка, не вистачає респіраторів. Таких респіраторів, як мають міліція, що йде від сліду до цього газу, то все нас спасає. Я сам кропив, роздраження горла йде. Від хлорки. Саме знаєте, що таке подихати цілий день, покропити і подихати в приміщенні, то на свіжому повітрі, в приміщенні. Це така наша праця. Бо ходити по під'їздах, заходити в під'їзд, не знаєте, з ким спілкуються, навіть на виклики йдуть люди, то ми не знаємо, з ким спілкуємося. Бо є таких тайних багато по квартирах, що сидять, і ніхто не знає, з чим стикається. А прийти сюди, заразити своїх чи вдома в сім'ю, то теж не проблема. То не вихід є. Давай. Давай. Все. Михайло Мирон зараз обробляє біохлором під'їзд на вулиці Коновальця, 8. Чоловік щодня дезінфікує під'їзди у 5 будинках. За його словами, під час карантину жителі будинків повинні долучатись до дезінфікування поверхів, на яких проживають. Дерево обов'язково прокрите. І ручки, дверні ручки. Щоб люди хай долучалися до нашої роботи, хай самі би вологі прибрання робили, ручки там протирали в кабінах кнопки, ліфтові, як маю на увазі. Щоб самі трохи долучалися до нашої роботи, ми не можемо, тому що ми покропимо це ж воно не на цілий день. Щоб люди, щоб самі себе оберігали. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, чи робити швидкі тести працівникам підприємств, які обслуговують прибудинкові території та квартири, мають вирішувати лікарі. Швидкі тести мають використовувати медики, і саме вони мають приймати рішення стосовно доцільності використання, стосовно працівників ЖЕКів. Якщо у них є запитання, хвилювання з цього приводу, то вони мають розуміти, що вони мають мати засоби захисту, коли вони йдуть на виклик в якусь квартиру. Як розповіла Ольга Ярмоленко, якщо виникають будь-які запитання стосовно потреби у швидких тестах, необхідно звертатись у Тернопільський штаб з ліквідації наслідків поширення коронавірусної інфекції. За її словами, наразі таких звернень від підприємців не було. Я, як і спеціаліст, не бачу необхідності в тому. Тому що вони працюють на сьогоднішній день дистанційно в плані спілкування з людьми, видачі якихось довідок. А те, що вони здійснюють поточне прибирання в своїх під'їздах, дезінфекцію – це те, що вони повинні були виконувати тільки в даний період. Вони повинні це проводити із застосуванням дезінфекційних засобів. Якщо в будинку є людина з підозрою на ковід і треба провести посилене прибирання, крім поточного прибирання, то це не обов'язково повинна робити ця приватна фірма. В нас є в Тернополі дві ліцензованих установи. Одна із них – це міський лабораторний центр. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.